У тернопільських тролейбусах запрацювала система електронної плати за проїзд. Поки що у тестовому режимі кондуктори видаватимуть пасажирам електронні квитки за допомогою спеціальних валідаторів. Систему безготівкової плати за проїзд Тернопіль переймає у європейських колег. У перспективі кожен користувач громадського транспорту зможе придбати картку. Розраховано на певну кількість поїздок. Розраховуватиметься нею з допомогою валідаторів. Але на це нововведення потрібен час. Поки що кондуктори користуються валідаторами і видають пасажирам електронні квитки. Дали на три маршрути, тобто це 8, 9, 4. Завтра додамо. післязавтра знов добавимо. Пробуємо не тільки, щоб кондуктор, а ще, крім того, є обслуговуючий персонал, щоб і встигали, і касири навчилися видавати і приймати. і Контролери наші почали працювати з цим. Ну, це досить, досить хороша штука. Коли система запрацює, поліпшення відчують і пасажири, і підприємство. Це буде повний облік всього, що робиться на лінії, починаючи від того, скільки кондуктор обілетив, завершуючи тим, скільки раз до нього приходив контролер. Це перше. Друге, ми будемо мати чітке навантаження на е, маршрут на кожен і безпосередньо на кожен тролейбус. Це друге, тобто ми зможемо чітко облікувати і розрахувати, які тролейбуси куди направляти. Е, третє це буде для пасажира добре, тому що я думаю, що буде розроблена програма лояльності. Якщо ти користуєшся пластиковою карткою, для тебе дешевше їздити. Е, четверте це все-таки ми мали неприємний сюрприз минулого року, на початку року 2015, коли сказали, що все, субвенції не буде, буде адресна дотація для пільговиків. А ми вже готові. Прошу, зараховуйте на пільгові картки дотацію адресну і ми готові працювати. Найбільш ймовірно система електронної плати за проїзд запрацює влітку наступного року.